по заяві Покотило внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За іншим же фактом, з яким він звертається, чому не внесені відомості до ЄРДР, судом було встановлено, що ті ж відомості стосуються одних і тих же обставин, які вже є предметом дослідження у діючому кримінальному провадженні, тому їх приєднали до іншого ЄРДР.